астрологічний прогноз на 21 листопада. Овен. Емоційність і запальність можуть стати причиною сварок з партнером або близькими людьми. Сьогодні краще не перевантажуватися і не займатися нічим серйозним. Вірогідні сильні головні болі, нервові зриви. Намагайтеся не завалювати себе непосильними навантаженнями. І не ставте перед собою глобальних завдань. Розподіліть їх на весь тиждень. Тілець. Фінансові проблеми відступлять. Чекайте надходження грошових коштів. Начальство вами задоволене. Можлива вигідна пропозиція по роботі. Сміливо беріться за неї, так як вона принесе непоганий дохід. У цей день вас очікують ділові та особисті побачення. Близнюки. Ваш оптимізм і ентузіазм захоплять оточуючих, змусять їх піти на співпрацю. Все, за що ви візьметеся, з легкістю вдаватиметься. Зверніть сьогодні увагу на своє здоров'я, ймовірне загострення хронічних захворювань. Рак. Очікуйте поліпшення фінансового становища. Навколишні вами задоволені. Можлива вигідна пропозиція. Не відмовляйтеся. У цей день вас очікують ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. Лев. Легковажні дії партнера можуть стати причиною сварки. Сьогодні краще не занурюватись в міжособистісні конфлікти і постаратися уникнути скандалу. Гордість і самолюбство може довести справу до повного розриву відносин. У сфері професійних відносин намагайтеся не виділятися і не звалювати на себе додаткові навантаження. Ваше старання не буде оцінене по достоїнству. Діва. Сьогодні вірогідні сильні головні болі, нервові зриви на ґрунті перевтоми. Тому заздалегідь сплануйте день, чергуючи роботу і відпочинок. Намагайтеся не звалювати на себе непосильні навантаження, розподіліть їх на весь тиждень. Емоційність і чуттєвість стануть причиною сварок. Лягайте спати раніше, вашому організму потрібно на відпочинок більше часу. Терези. Очікуйте вигідні пропозиції по роботі. Сьогодні успішна комерційна діяльність і різні ризики. Ви можете добитися успіху в індивідуальній творчості. У близьких людей ви знайдете розуміння і підтримку. Скорпіон. Якщо ви не впораєтеся з особистими проблемами, що виникли протягом цього тижня, то велика ймовірність сварок. Вам здасться, що у вас немає ні сил, ні бажання щонебудь змінити. Але не треба згущувати фарби. Тільки любов і природжене самопожертвування зможе врятувати ваше становище в сім'ї. Стрілець. Життєвий потенціал знаходиться на високому рівні, що забезпечить успіх в сфері професійної діяльності або в особистих відносинах. Моральна чистота, відповідність вчинків і слова, думок і почуттів будуть гідно оцінені особами протилежної статі. Козиріг. Настає період, сприятливий для активності в сфері професійної діяльності, в результаті чого багато хто зможуть поправити своє матеріальне становище. Широта поглядів, чесність і прямота, відповідальність і цілеспрямованість сприятимуть зміцненню вашого впливу. Однак постарайтеся не звалювати на себе непосильну ношу. Водолій. Напружений день, що вимагає максимальної організованості і ретельного аналізу ситуації. Не виключені проблеми в сім'ї або з найближчими родичами. Однак знайте, що причиною всіх конфліктів є ваш власний характер, надмірна незалежність і відсторонення від домашніх проблем. Щоб зберегти теплу атмосферу, проявіть мудрість і такт. Риби. День відзначений концентрацією сил, активізацією боротьби за своє переконання. Ймовірний зліт творчої думки і фантазії, прилив життєвих сил. Навіть з найскладніших ситуацій ви зможете виплутатися з вигодою для себе. Особливо сприятливою буде друга половина дня. У цей період можлива реалізація найпотаємніших бажань. Це був астрологічний прогноз на 21 листопада.